Сьогодні у німецькому Мюнхені розпочинає роботу 56-та конференція з питань безпеки. На форумі головно йтиметься про військову співпрацю країн Європи. Торкнуться і енергетичної безпеки, зокрема, спорудження Північного потоку-2. Окрім цього, говоритимуть про клімат та охорону здоров'я і, зокрема, про епідемію коронавірусу. Цьогоріч на конференції чекають понад 40 глав держав та урядів. Прибуде і українська делегація на чолі з президентом. Він виголосить промову на окремій сесії, присвяченій ситуації на Донбасі. На запрошення організаторів форум відвідає і Петро Порошенко. П'ятий президент планує порушити питання про невиконання Росією мінських домовленостей. А міністр закордонних справ України Вадим Пристайко не відкидає зустріч на полях конференції нормандської четвірки. Щоправда, у форматі глав МЗС.